Я тільки приїхав звідти, і я знову уїжджаю туди. Ми спілкуємося там, вони кажуть, дивись, ми їх отак от бачимо, нам команда не стрілять, вони нам отак от ручкою роблять. Зараз, розумієте? Чого ми їх не можемо от там от? Повірте мені, коли в Росію в ту ж саму підуть тисячі похоронок, а це при правильній організації так. Оборони можливо, тоді Росія зупиниться. Раз. Друге, у них сили немає утримати міста. Тому що те, що у них навіть на кордоні, це тільки, грубо кажучи, тактичний удар. Прорвати десь щось і отак от розширити. Втримати міста – це неможливо. Тому що коли йде війна за кожен будинок, сил не вистачить. Ви згадайте, вони Грозний взяти не могли 3 роки.